Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. О цій порі будемо говорити про ситуацію на тимчасово окупованій і вільній вже Донеччині та Луганщині на сході України. З нами на зв'язку Віталій Овчаренко. Це донецький блогер і солдат Збройних сил України. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте почнемо з того, що тепер уже владу так званої ДНР не починають звинувачувати у цій масовій загибелі чмобіків у Макіївці. Наскільки я розумію ситуацію, це не перший випадок, коли українські захисники вражали місця дислокації особового складу і там зберігання снарядів. Чому саме зараз здійнявся такий гвалт? Ну, тому що за останні рази це найбільше потрапляння українських збройних сил по російським окупантам. Але такі, хочу сказати, що такі потрапляння, може не такі масові, але доволі масові потрапляння, відбуваються постійно спочатку там повномасштабного російського вторгнення. Ну, а те, що росіяни, як то кажуть, найбільше актуалізувалися з цим потраплянням, це ще тому, що більшість тих російських мобіків, вони були з одного міста. Здається, з Самари вони були. Якщо б це були мобілізовані з різних міст, то росіянам би було б простіше б це скрити. А так як вони з одного міста, то там у ці похоронки вони масово пішли в одному місці. І це для російської пропаганди практично неможливо це все скрити, бо вся Самара зараз про це говорить, і всі ці кляті Самарі зараз приходять там 500 чи скільки там цих похоронок. І саме тому російська пропаганда і російські ці так звані воєнкори, саме тому вони бійцяться. Добре, а от, власне, ще один аспект. Почали ж там знову чергову серію полювання на відьом. Вважають, що хтось там із місцевих обов'язково розказав Збройним силам. Причому це ж відбувається не лише в Макіївці, яка є, по суті, передмістям Донецька. Це ж і по інших містах, по інших селах є от повідомлення про Луганщину, село Половинкине. Оточили повністю окупанти і намагаються провести там фільтраційні заходи. Кого вони ще намагаються зловити, якщо вони 8 років тероризують населення і, здається, всіх уже вичистили? Дивіться, не дивлячись на постійний терор, який на окупованих територіях триває вже 8 років, навіть після цього, я точно знаю, що на окупованих територіях є купа українських патріотів, які чекають на визволення окупованих територій, які кожен день допомагають українським збройним силам в тій іншій мірі, як кажуть, уразувати такі цілі, як, наприклад, було в Київці, бо практично, якщо так говорити про потрапляння, то все розпочинається з українців на окупованій території, які найперші помічають і найперші дивляться, хто куди заїхав серед росіян. І саме вони є саме українці є, які проживають на окупованих територіях і помічають, куди їдуть росіяни, де вони селі. Це саме це є першим і дуже важливим елементом таких дій, які трапилися, коли українські ЗСУ потрапили і відправили на той світ цих 600 російських мобіків. Тобто все одно агентура є, все одно є наші співгромадяни, які доносять інформацію, як тільки її отримають. А от, власне, якщо говорити про те, що відбувалося далі в пабліках, в соціальних мережах на тимчасово окупованих територіях, перш за все, Донецької області, тому що Макіївка – це там і це дуже близько, туди ж, наскільки я пам'ятаю, взагалі з Донецька тролейбус ходив до Макіївки. От що писали після цього влучання, наскільки там, як там це аналізували? Російська пропаганда там, на окупованих територіях, вона була розгублена, і вони не знали, що писати і що говорити, бо у них не було чіткої інструкції. І вони, власне кажучи, спочатку казали, що там нікого не було, а потім почали говорити, що там було дуже мало людей, що саме в той момент там всі вийшли звідти. А потім вже, коли це вже трапляння вже і велику кількість смертей вже не було для них можливості скривати. Вони, звісно, почали вже винувачувати, що там дуже багато було росіян вбито.
Ну, тобто, по суті, сховати це їм не вдалося, а от місцеве населення, яке все ще проживає на тимчасово окупованих територіях, наскільки вони відчувають, що ну там від близькості до окупантів, ну вони теж можуть постраждати. Знаєте, навіть ті там донеччани, які проживають в окупації, але які є лояльними до України, навіть вони помічають, що українці стріляють лише по воєнним цілям, і що це такий парадокс. Я там по роду своєї діяльності дуже часто приходиться мені моніторити їхні соцмережі, і це так дивно читати, коли людина, у якої там на аватарці стоїть якийсь там російський герб чи щось таке, навіть ця людина починає говорити, що та українці не можуть стріляти по мирним цілям, вони рідко стріляють, а вони стріляють по саме там, де є російські військові. Це так дуже дивно читати, що навіть ті донеччани, на жаль, які не підтримують Україну, навіть вони вже знають і розуміють, що донеччани, що в Збройних силах України немає сенсу обстрілювати центр Донецька, що українські збройні сили обстрілюють лише там, де ті частини і ті місця, де є, як то кажуть, розташування з вооружених сил Російської Федерації. Тому, ви знаєте, в окупації вони все прекрасно розуміють, вони все прекрасно бачать, вони все прекрасно чують, коли росіяни для посилення своєї пропаганди, для посилення ненависті, і що як вони обстрілюють центр Донецька, і кажуть, що теж були збройні сили України. Але ви знаєте, ЗСУ вже, як кажуть, 8 років стоїть біля Донецька і ні разу не обстрілювало просто так, якісь точки в Донецьку. І місцеві це дуже гарно бачать. Вони чують, як декотрі інколи росіяни стріляють в тилу, а потім сразу прильот по Донецьку. Ну, ви знаєте, за 8 років українці на Донбасі вже в окупованій частині навчилися вже відрізняти, хто звідки, як стріляє. І якби російська пропаганда намагалася їх, як то кажуть, обманути, у російської пропаганди це вже не виходить. Добре, тоді про ще один аспект життя в окупації на Донеччині, на Луганщині. Ну, я переглядав багато вже там відео пана Золкіна, наприклад, з військовополоненими, частина яких була мобілізована на Луганщині чи Донеччині. У них там ще залишається якийсь, ну, пробачте, мобілізаційний ресурс? Кого вони ще можуть вигребти в рамках мобілізації до війська? Ну, дивіться, звісно, не залишається мобілізаційний ресурс, бо якби вони там, ну, там багатьох не забирали чоловіків, але все одно, багато хто мав бронь по різним там причинам, багато хто мав вільну відсрочку, багато хто ще просто елементарно не попав до їхніх рук. Ще є там, ну, так званий мобілізаційний ресурс, і росіяни будуть, на жаль, є там певна інформація, що росіяни планують на окупованих територіях також чергову хвилю мобілізації, ну, і будуть забирати те, що на даний момент не забрали і не мобілізовували. Ну, тобто це може бути додаткова сила, а от тепер ще одне запитання. Якщо вони збираються мобілізовувати когось на тимчасово окупованих територіях, і при цьому, ну, цим людям, ну, вони навряд чи повністю довіряють, якщо вони тут влаштовують фільтраційні заходи, якщо вони розуміють, що будь-хто з цих людей може бути інформатором Збройних сил України. От є якесь особливе ставлення до мобілізованих саме на окупованих територіях? Є особливе ставлення у росіян до них, бо їх взагалі росіяни мобілізовані з окупованих територій Донеччини і Луганщини, росіяни називають одноразовими, бо їхній час, ну, я думаю, що ви розумієте, про що маєте на увазі, якого, бо час їхнього життя, як правило, дуже маленький. Взагалі в касті вооружених сил Російської Федерації першими стоять це кадирівці, вони, як то кажуть, перший сорт. Другий сорт – це мобілізовані, взагалі, це контрактники вооружених сил Російської Федерації. Третій сорт – це мобілізовані вооружених сил Російської Федерації. І четвертий, найнижчий, найбезправніший сорт – це мобілізовані з тимчасово окупованих територій українці. Ну і ось така, як то кажуть, сортове розрізнення в них. І, ну, там українцям на окупованих територіях їх незаконно мобілізували, росіяни їм не довіряють. Їх посилають на самі найнебезпечніші ділянки фронту для того, щоб вони своїми тілами
спрацювало, як то кажуть, інформацію росіянам про українські вогневі точки. Добре, а от відповідно, ну я не знаю, якщо уявити собі, що хоч з різних місць їх мобілізували чи там залучили до війська, ну все одно це можуть бути сусідні підрозділи, це можуть бути підрозділи, які стоять на сусідніх ділянках. Якщо між ними отака, значить, отаке ставлення, як до першого сорту чи до четвертого сорту, то, ну, напевно, це не сприяє злагодженості і якійсь там взаємній підтримці. Українську армію з російською, це в українській там існує злагодження, взаємопідтримка російської армії, її, ну, виконує завдання там любові, як то кажуть, ціною, і як його, і за цією ціною вони дуже часто не стоять. Їм абсолютно наплювати на кількість втрачених життів, втрачених там ресурсів. Вони повинні виконати той наказ, який їм поставили в Кремлі. І так існують, вони між собою постійно до одного ненавидять. Ні, то кажуть, і там і перший їхній сорт, це кадирівці ненавидять. Мобики ненавидять росіян так само, і ті російські мобіки ненавидять українських мобіків, ненавидять кадирівців, вони ненавидять там ЧВКшників, вагнерівців. У них постійно взаємоненависть між собою, конкуренція, можна сказати, між собою. Так, це не стає злагодженості, але їх там просто дуже багато всіх, і вони намагаються воювати, то і, в принципі, і воюють проти Збройних сил України. Ну, їм не потрібна там, знаєте, взаємопідтримка. Це там, це російська імперська армія. Вони абсолютно всі різні, у них різні мотивація, і це їм не заважає. Слухайте, а це означає, що, наприклад, може бути, ну там, умовно, сварка через те, а кому доїде оця машина зі снарядами? Кадирівцям доїде, чи чмобікам доїде, чи мобілізованим з українських територій? От настільки це може бути, от якщо ви сказали про конкуренцію? Так, абсолютно, це таке може бути. Наприклад, останнім часом взагалі загострилась конкуренція за снаряди між ЧВК, між представниками, загонами ЧВК Вагнера та кадровими російськими військовими, і в них між собою, можна сказати, вже розпочалася, на жаль, поки холодна війна, але я з радістю почув би новину, щоб між ними розпочалася і гаряча війна, але вони між собою конкурують, хто зараз, у них існують такі певні моменти снарядного голоду, і ЧВК Вагнер конкурують з вооруженими силами Російської Федерації, хто найперший це отримає, бо для підтримки більш-менш діяльності на фронті їм потрібні снаряди. І вони зараз їх, як то кажуть, трошки починають відчувати інколи голод. Ну, як то кажуть, ви знаєте, ви сказали там, що всі конкуренції українські мобілізовані з окупованих територій, вони взагалі не стоять в якомусь там ряду по конкуренції. Це, як повторюся, це найнижчий сорт. Тобто їх ніхто запитувати не буде. Це зрозуміло. А от, власне, ще одне. Я думаю, що вам довелося бачити, там, чути, та, можливо, з перехоплень якихось чи там від полонених. От ті, кого мобілізували на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, і які потім, які, власне, вже надивилися, а що принесла їхньому регіону рідному ця війна, і ті прильоти по Донецьку, і те, у що перетворилася, ну там, Попасна, наприклад, якої не існує вже, у що перетворився Маріуполь. От якось на них це впливає? Що вони про це кажуть? Ну, дивіться, різні люди кажуть по-різному. Багато хто одразу розуміє, що до цього всього, що ви перечислили, причетна Росія. Багато хто ще продовжує жити там ілюзіями у цій російській пропаганді 14-го року, що все розпочалося там на Майдані. Але все одно, розумієте, цих яких людей, яких ми мобілізували, ну це починаючи з січня-лютого 2022 року, їх все об'єднує те, що буде тотальна більшість з них не хотіла воювати. Бо якби вони хотіли воювати, у них було 8 років з 14-го року, там записатися в будь-який там в коопераційний батальйон і піти воювати. Тотальна більшість людей не хотіла воювати. Ну а зараз вони розуміють, що там їх просто послали, як то кажуть, на обої. І пощастило лише тому, хто зміг здатися в полон Збройним силам України. Всі інші мають катастрофічні втрати, всі інші дуже часто і дуже густо гинуть. І вони десь там, певна частина розуміє, що
він повинен бути в полоні Збройних сил України. Частина не розуміє, що перша причина в цьому це саме дії Російської Федерації. Ви знаєте, це питання, воно досить індивідуальне, я не хочу говорити, що вони ну, там... Правильно, статистику ми тут не зберемо, і навіть якщо там сотню людей опитати, то навряд чи це буде репрезентативна статистика. Ще одне питання про ставлення на тимчасово окупованих територіях та і на вільних територіях, які зараз під українським контролем. Донбас, Луганщина, Донеччина – це такий індустріальний край, це шахтарський край, це край, в якому говорили, що ну там вони дуже багато чого виробляють і там годують Київ, умовно кажучи. Я розумію, що це брехня і пропаганда, але менше з тим. Ну, оця гордість за край важкої, але дуже поважної праці. Зараз ці всі індустріальні об'єкти, там Азовсталь, закриті шахти. От відчуття про те, що їхній регіон дуже сильно помінявся. Як це відчувається? Ви сказали, що Донбас є індустріальним краєм. Донбас, я хочу вас поправити. На жаль, Донбас був індустріальним краєм, як то кажуть. Ну, або всі ці підприємства знищила Росія. Ну, а так, місцеві... Знаєте, так, багато місцевих змінило свою точку зору. Це я можу з певністю казати. І посеред своїх знайомих, і взагалі по багатьох людях, які це знають, яких мені розказують. Да, там, як багато людей змінило свою точку зору. Багато людей вже розуміє і побачили, до чого призводять дії Росії, що саме Росія є першоджерелом, першопричиною ось цих масових, як то кажуть, знищень і донецької промисловості, і там і взагалі там будинки, взагалі міст, як то кажуть. Ну, але ви знаєте, те, що вони прозріли в 22-му році, це їх ніяк не виправдовує того, що в 14-му році, на жаль, ці люди дуже часто підтримували так званий референдум. Бо, ну, якби тоді на площі в Донецьку і в інших містах Донбасу проходило 20-30 тисяч людей і сказав росіянам забратися геть, я більш ніж впевнений, що не було атаки ні 14-го року Росії, ні 22-го року. Так, люди прозрівають, люди все більше і більше розуміють, люди все більше і більше бачать, помічають, що винна Росія. Ну, але чи не запізнюється? Ну, чи не запізно? До речі, про чи не буде запізно було якраз моє наступне запитання. У мене є друзі-дончани, які ну вже в ці всі 8 років розказують, що як тільки Збройні Сили України звільнять, наприклад, Донецьк, то ну ми будемо, вони кажуть, ми будемо одним із перших, хто зайде в це місто одразу, за що називається, за Збройними Силами. І ми точно підемо за певними адресами, тому що ми точно знаємо, хто де живе, хто тоді ще в 14-му здавав тих, хто був на Донецькому Євромайдані, хто був колаборантами, хто, і ми не будемо чекати на оцю ну, офіційну справедливість. Оце відчуття, що справді реальні дончани захочуть повернутися і захочуть навідатися до певних людей. Наскільки воно впливає на колаборантів? Ну, ви знаєте, вони, якщо раніше колаборанти, трошки посміхалися з цього і так зверхньо про це говорили, то після перших успіхів української армії і після того, як там росіяни побігли і від Харкова, то ці посмішки цих колаборантів стали значно меншими. Більше того, всі ці колаборанти, які зараз проживають в Донецьку і на інших окупованих територіях, вони намагаються вже або виїхати, або вже виїхали. Вони шукають шляхи відступу до Росії за будь-яку ціну. Вони, навіть ті самі ідейні колаборанти, вони відчувають і вони знають, що рано чи пізно Донецьк повернеться до України. І вони знають, що ми до них прийдемо в гості. І вони знають, що ми все про них знаємо. Багато, до речі, серед цікавого, багато хто з цих колаборантів, шукаючи собі запасний аеродром, намагаються, а здають одне одного. Вони діляться інформацією про росіян та про інших колаборантів. Ну, ви знаєте, і вони дуже часто самі пропонують свої послуги. Ну, це так дуже дивно і цікаво там спостерігати, як їхні, здавалось би, найідейніші, найтакі там принципованіші, такі, як то кажуть, республіканці біжать на випередки і пишуть на випередки з пропозиціями там, і інформацією за амністію.
інформація в обмін на помилування і в обмін на те, що хтось не згадає їхню адресу. А тоді ще одне запитання. Ті, хто був, ну, такими, ліж би не було війни, та неважливо, який прапор, неважливо, Україна чи Росія, просто перестать стріляти, дайте нам тут жити і все. Таких же людей, такого ставлення було дуже багато. От серед тих, хто в окупації, наскільки багато з таких людей починають десь відколупувати свої українські паспорти, наприклад, тому що думають, що вони їм знадобляться. Ну, як його, ви знаєте, такий тип людей, він завжди буде. Він, якщо треба сьогодні, він знайде український паспорт, якщо треба завтра, вони знайдуть денерівський паспорт, якщо треба післязавтра, вони дістануть російський паспорт. Ну, тобто, ці людини, ліби ніби війни, їм абсолютно все одно буде. Росія, Україна, для них головне, аби просто на вулиці не стріляли. Тобто, тут не можна говорити про якусь їхню принциповість чи якусь їхню там особливу вагу. Для них це все рівно, хто буде і що буде. Ну, тобто, це ті, кого називали ждунами, і ті, які, ну, в принципі, особливої... Ні, дивіться, ждуни – це ті, які принципово ждуть Російську Федерацію. Ліж би не було війни, їм абсолютно фіолетово. Буде Україна, для них буде чудово. Буде Росія, буде для них чудово. Для них головне, просто на вулицях не стріляли. Добре, будемо розрізняти ці поняття. Дякую, що прояснили. Дуже дякую взагалі за розмову і за те, що знайшли можливість включитися. З нами на зв'язку був Віталій Овчаренко, це донецький блогер і солдат Збройних сил України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.